Шановні колеги і депутати, прошу уваги, важливе повідомлення. А в першу чергу прошу уваги українців. От, здається, зараз обговорюється питання про публікацію в газеті «Голос України» законів. Насправді, шановні українці, питання стоїть не про те. А питання стоїть про те, бути чи не бути в Україні парламентаризму. Сьогодні до обіду президент Порошенко намагався протягнути склад ЦВК, де він контролюватиме 10 із 15 членів ЦВК. Подумайте кожен, кожен з вас розумна людина. Той, хто на заводі працює, той, хто на землі працює, той, хто на підприємствах, той, хто навчає наших дітей, той, хто нас лікує. Кожен з вас розумний, значно розумніший, ніж ті, хто при владі. Інакше б ми так не жили. Подумайте, для чого президенту 10 із 15 членів ЦВК? Я думаю, кожен з вас знає відповідь на це питання. Тому що президент хоче фальсифікувати вибори. Сьогодні парламент, фракції Радикальної партії, Батьківщини, Народного фронту, Опоблоку, Самопомочі не дали президенту прийняти рішення, які дадуть можливість фальсифікувати рішення, які дадуть можливість фальсифікувати вибори. Що зробив президент Порошенко і його фракція? Вони пред'явили парламенту ультиматум. Або ви голосуєте так, як треба Порошенку, або ми зробимо парламент недієздатним. Я хочу звернутися до всіх, і в першу чергу до президента Порошенка. Петро Олексійович, ми не дамо вам зробити недієздатний парламент, тому що це єдине осереддя демократії в країні. Ми не дамо вам фальсифікувати вибори, і ми не дамо вам сформувати ЦВК, яке буде малювати вам результат. На виборах має перемогти той, хто сильніший, хто справедливіший, той, хто захищає Україну. Тому я звертаюсь до всіх депутатів, хто дбає про парламентаризм, хто не хоче узурпації влади, хто не хоче, щоб Порошенко і далі грабував країну, прийти до парламенту, проголосувати за закон. Немає значення, який закон. Важливо показати, що незважаючи на ультиматуми Порошенка і його фракції, парламент дієздатний, парламент приймає рішення, і якщо вони далі будуть пред'являти ультиматуми, завтра в цьому парламенті буде закон про імпічмент президента, закон про тимчасові слідчі комісії, новий закон про вибори і відставка президента Порошенка. Янукович утік. Порошенко закінчує гірше, ніж Янукович. Тому я звертаюсь до Порошенка і до його камарілі. Зупиніться, парламент вашим філіалом не буде, і ми не дамо вам фальсифікувати вибори. Дякую. На жаль, не всі...